Тверде приземлення просто під час спортивного турніру. Американська гімнастка Морган Херт неабияк налякала глядачів, що спостерігали вони за перебігом чемпіонату Тихоокеанського узбережжя. Дівчина невдало виконала завершення вправи і, зістрибнувши з колоди, приземлилася просто, зверніть увагу, просто на голову. І свідки твердять, вона справді народилася у сорочці, адже навіть не дістала значних травм. Після огляду лікарів Морган знову вийшла на килим і таки виконала складні вільні вправи.